Смертельна ДТП трапилася 22 січня ввечері на Кізьманщині. Поблизу села Лашківки зіткнулися вантажівка марки Hyundai та Mercedes-Benz. Автомобілі рухалися назустріч один одному. За кермом вантажівки перебував 28-річний чернівчанин, а легковиком керував 38-річний житель села Мамаєвців. Останній від отриманих – наслідок зіткнення травм, загинув на місці події. Під час ДТП постраждав 28-річний пасажир вантажівки. Його госпіталізували до лікарні із забоєм хребта. За попередньою інформацією, водій вантажного автомобіля на момент зіткнення був тверезий. За фактом ДТП слідчі відкрили кримінальне провадження. Обставини та причини трагічного зіткнення автівок встановлює поліція.